Привет! В такую зимнюю, холодную пору самое краще загревает глинтвейн. Тож давайте его приготовим. Для этого нам нужны специи. Это будет корица, бадьян, кардамон, душистый та черный перец, розинки, гвоздика та мускатный горох. Також ми додамо мед, яблуко, апельсин, мандарин, лимон та імбірь. А ще вино. Нам потрібно зробити сироп, щоб наші фрукти та спеції гарно відкрилися в кипяченій воді. Вино кипятити не можна. Його ми будемо гріти до температури 80 градусів. Тому робимо так. До кастрюлі додаємо наші спеції. Кориця, бадьян, перець, розинки, гвоздика, мускатний горіх. Також відріжемо кілька долік лимону. Імбірю буде достатньо. Зеленого яблука треба додати. Апельсин. Ми кілька скибочок залишимо для прикрас і додамо. Залишився мандарин. Його можна почистити, додати саме середки. Ці всі інгредієнти заливаємо густою водою. 250-300 грамів. Поки ми чекаємо закипання, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Буде смачно. Сироп закипів, додаємо ложку меду. Та варимо це все 3 хвилини. Наш сироп готовий. Заливаємо вино. Кип'ятити вино не можна, тому температура, до якої його потрібно нагріти, це 75-80 градусів. Ми це перевіримо термометром. Потихеньку росте, нагрівається. Наш глінтвейн досяг температури 75 градусів. Ну що, скуштуємо глінтвейн? Зігріємось. Глінтвейн готов. Будемо грітися. Смакувати та святкувати. Кайф. Підписуйтесь на канал. Всім пока.